Ідемо далі. Говоримо про локдаун у Києві. Від сьогодні у столиці закриті школи і садки. Громадський транспорт, зокрема метро, мають працювати лише за спецперепустками. Чи дотримуються цих обмежень і чи є вже у місті затори, перевіряє кореспондент «П'ятого» Мирослав Солонар. І він на зв'язку зі студією. Мирославе, вітаю. То як почався тиждень суворого карантину у столиці? Колего, доброго ранку. Ну, насправді, напівпорожнім громадським транспортом і тим, що не у всіх киян та мешканців столиці є ось така спеціальна перепустка для проїзду в громадському транспорті. Це факт, який сьогодні, з яким сьогодні зустрілися кияни. Ну, варто відзначити, що на відміну від минулорічного локдауну, цього разу в Києві все ж таки набагато більше громадського транспорту їздять маршрутки, де водії перевіряють у всіх пасажирів, чи є в них насправді ось така спеціальна перепустка для проїзду в громадському транспорті. Ну і крім того, платять за проїзд. Самі люди ж сьогодні вийшли на роботу. Тих, в кого не було спеціальної перепустки, доїжджали на роботу або власним транспортом, або якісь колеги, друзі підвозили до місця призначення. Ну і загалом ситуація сьогодні на вулицях Києва така, як і минулого тижня, як і раніше, як і до суворих карантинних обмежень. Є затори, люди в більш-менш хорошому гуморі, дістаються роботи. Ну, давайте зараз слухати та дивитися, як сьогодні кияни добиралися на роботу. Поки не видали нам. Нам сьогодні розкажуть. Заходьте, але перепустку, будь ласка, візьміть, бо завтра не пущу. То як можете і буде добиратися, якщо немає перепусток, а так не маємо права пускати. Ну як вам сьогодні з громадським транспортом? Є щось їздить? Так, да, причому часто. От со второй, мабуть, минути 4 назад тільки ушов. Я смотрю, опять йде. Ну, будемо надіятися, що будемо добиратися. Ну, тобто, не так, як не в прошлий раз. Да, вже не так, як минулої весни, правда? Мені приходилось 6 остановок ходити в одну сторону, або 5 остановок в другу. Тому що тут нічого не зупинялося. Сьогодні перший день локдауну у Києві. Як ваше почуття? Та не дуже. Чому? Тому що їхати нема чим на роботу. Да. Спецпропуск у вас є? Немає. Ну, насправді слід віддати належне, що деякі пасажири намагалися якось давити на жалість, щоб водії все-таки їх взяли в громадський транспорт без перепусток. Хтось, власне, брав таких пасажирів, а хтось ні, хтось відмовляв. Ну, насправді, такий, ще раз нагадаю, спеціальний квиток треба не тільки для проїзду в громадському транспорті, зокрема в автобусах, тролейбусах, трамваях, маршрутках, а і для проїзду у метро. Метро в Києві працює з дотриманням всіх карантинних вимог, як і це було раніше. Ну і крім того, ми сьогодні будемо відстежувати ситуацію, як із проїздом в таксі, чи там підвищилася ціна, чи не підвищилася. Але, Женю, про це ми вже розкажемо в наступних випусках новин. Обов'язково будемо вас про все це інформувати. Поки ситуація контрольована, доїжджають люди. І ще раз нагадаю, що напівпорожній громадський транспорт, і не у всіх киян є ось такі спеціальні квитки. Ну, власне, не знаю, в чому тут проблема. Можливо, Київська міська державна адміністрація не встигла роздати, а можливо, і не всі змогли отримати через те, що працюють не саме в критичній інфраструктурі Києва. Ну, тобі слово. Мирославе, з власного ранкового досвіду можу сказати, що в деяких службах таксі тариф таки підвищився. Дякую тобі за подробиці. Мирослав Солонар розповідав нам, як у столиці діє перший день локдауну.